Усім привіт! Мене звати Ангеліна, і в сьогоднішньому відео я хочу детальніше розказати про свій шлях створення онлайн-школи англійської мови. Недавно мені виповнилось 21, і рівно 3 роки тому, 18 років, я створила свій курс англійської. Як це стало? З чого я розпочинала? Що стало мотивацією створити своє навчання? Про це буду розказувати в сьогоднішньому відео. Тому не перемикайся! І розпочнемо з того, що ще з самого-самого дитинства я чітко знала, що хочу бути викладачем іноземних мов. Пам'ятаю, як мені було 8-10 років, я приходила зі школи і уявляла, як переді мною сидять мої учні, яким я переказувала матеріал, що вивчала в школі. І от, хоча це було дуже давно, я до сих пір маю цей яскравий спогад у себе в пам'яті. І коли я ходила до своїх репетиторів, я завжди думала, боже, як же класно їм живеться. У них свій вільний графік, вони роблять що хочеш і ще й викладають, навчають. Це просто те, що подобалось мені найбільше. Я й взагалі в школі була цією людиною, яка постійно всім допомагала, постійно всім пояснювала. І мені часто говорили про те, що мої пояснення інколи навіть краще, ніж пояснення викладачів. Тому що з дитинства я знала, що в мене є талант до цього, і я хотіла це розвивати в дорослому віці. І можна сказати, що з років 12 я знала, що вступлю на англійську філологію і буду репетитором або викладачем в школі. Знаєте, я ніколи не думала про якісь там перспективи, я просто слухала своє серце, своє істинне бажання розвиватися в цій сфері. І хоч я розуміла, що викладачі заробляють не так то й багато, все одно хотіла присвятити своє життя викладанню і навчати людей в майбутньому. Дуже цікаво, що мій перший досвід викладання стався ще коли мені було 15 років. Так, ще коли мені було 15 років, і навіть не маючи супервисокий рівень англійської мови, я вже розпочала викладання. Влітку я викладала малесеньким дітям 3, 4, 5, 6 років англійську мову в літньому таборі. Вчора я говорила, що літом я буду працювати в таборі, викладати англійську. І тільки що провела перше заняття з дітьми, я просто зрозуміла, скільки їх люблю. Не знаю, мені так подобається працювати з дітьми, вони такі сонечка просто. І я серйозно отримую від цього кайф. Цей досвід продлився приблизно 2 місяці, і вже тоді я зрозуміла. Так, я від цього кайфую, і я тепер 100% хочу пов'язати з цим своє життя. Як я говорила раніше, я відразу знала, куди я хочу вступати. Тому, коли я вступила в 11 клас, мені потрібно було здавати на ЗНО історію, українську мову, українську літературу і, звичайно ж, англійську. Англійська відігравала найважливішу роль. Тому що, коли ти вступаєш на філологію, найбільший коефіцієнт саме за іноземну мову. Будучи суперстаранною ученицею, відмінницею, я готувалась на всі 1000%. В старших класах я вчилася в школі з поглибленим вивченням іноземних мов. Тому в мене було дуже багато уроків на тиждень з англійською мовою, так само з німецькою. І плюс до цього в мене був ще репетитор, і ще я самостійно вчила англійську, тому в мене була тотальна підготовка. А під кінець 11 класу, за декілька місяців до здачі ЗНО, я взагалі вирішила взяти ще одного репетитора. І зараз я хочу розказати про один важливий момент. Хоча я суперінтенсивно навчалася, я виділяла дійсно багато часу на англійську мову, ЗНО я написала на 183 бали. Багато з вас каже, так це класний бал, супер. Так, бал хороший, непоганий. Але інше ЗНО я написала на 195,5 балів. Плюс в мене була ціль написати більше, ніж на 190. І цю ціль я не виконала. Той момент, я прям до сих пір пам'ятаю той жахливий день, коли я поверталася з ЗНО з англійської мови. Мені було прям дуже погано. Я була дуже засмучена, тому що я ще перенервувала, перестресувала. І я вже в день ЗНО розуміла, що, скоріш за все, я написала не на той бал, який хотіла. Але цей досвід став вирішальним. І цей досвід, гіркий та не дуже приємний, навчив мене багато чому. Я проаналізувала і зрозуміла, що на початку 11 класу я писала ЗНО з англійської на 170. І мій прогрес за рік був плюс 13 балів. Враховуючи, що в мене було 2 репетитори, школа з поглибленим вивченням іноземних мов, ще й самостійно я багато навчалася. І вже тоді у мене почалися зароджуватися думки, мені здається, я щось робила не так. Підхід у вивченні мови був не той, який потрібно для того, щоб отримати вау-результат. І моя стратегія навчання була неправильною. Тому, коли я вступаю на англійську філологію, все-таки я виконую свою мрію, виконую свою ціль. Я вступила на бюджет навіть, мені вистачило балів. Я почала аналізувати, як відбувається викладання, як відбувається навчання на англійській філології. Тому що я розуміла, що, скоріш за все, після завершення університету у мене буде С1, можливо, навіть С2. І я розуміла, що стратегія
стратегії, які використовуються в університеті, вони є правильними та допомагають вивчати англійську ефективно. Крім цього, вже на першому курсі я розпочала свою практику. Я розпочала викладати англійську мову. Через свій блог я знайшла перших 6 учнів на онлайн-занятті і розпочала свій шлях у репетиторстві. Те, що я була щаслива, це просто нічого не сказати. Я пам'ятаю, як записую сторіс, і до сих пір інколи його переглядаю, і дивлюся на свою точку А, що було декілька років тому. І я там була мега щаслива від того факту, що в мене набралося аж 6 учнів на онлайн-заняття. Доброго ранку, у мене вже пройшло 2 лекції, залишилося ще 2. Поки нам щось там розповідали, я швиденько записувала завдання, які треба зробити учням з англійської. І, блін, боже, я вже розумію, що за наступного тижня починається менторство. У мене зараз 6 учнів, і я така щаслива. Я просто візуалізувала це, може, ще з 8-9 класу. Я дивилась на своїх репетиторів, розуміла, що хочу так само. От, і це не сталося. Наступного тижня у мене вже будуть онлайн-уроки. Клас. Хоча в мене також були якісь переконання, страхи, невпевненість, тому що мені було тільки 17 років, я не мала вищої освіти, я лише вступила в університет. Я боялася, що мені не вистачить досвіду, експертності. Я думала, що, можливо, ніхто не запишеться, тому що я досить юна. Але всі страхи посунулися, коли моя ціль була реалізована. І я набрала 6 учнів. Моєму щастю просто не було меж. І як тільки я розпочала викладання англійської мови, я хотіла знайти метод, який допоможе моїм студентам досягати результатів в англійській мові набагато швидше. Адже мій досвід в 11 класі показав, що якщо ти просто вчиш англійську мову, це не означає, що ти отримаєш класні результати. Мій досвід показав, що не всі знають, як вчити англійську мову. І я була в числі тих людей. На першому курсі я аналізувала систему викладання в університеті. Я читала багато статей, багато книг, дивилася відео. І, звичайно ж, викладала паралельно своїм студентам. І розуміла, які методи працюють, а які не працюють. І пізніше я вивела формулу ефективного вивчення англійської мови і зрозуміла, що є головним, які принципи є головними для того, щоб досягнути максимального результату за мінімальний проміжок часу. Перше, що я задіювала, це, звичайно ж, комплексний підхід. Я зрозуміла, що в 11 класі моєю великою помилкою було те, що 80% часу виділяла суто на граматику та слова. Мені було складно сприймати англійську на слух. У мене був мовний бар'єр, мені було складно говорити. І насправді причина була в тому, що я не пропрацьовувала ці сфери, я не практикувала слухання, я не практикувала говоріння, і було логічно те, що в мене були проблеми з цією сферою. Тому я зрозуміла, що при вивченні будь-якої іноземної мови мега важливо пропрацьовувати усі сфери: слухання, говоріння, вивчати слова, вивчати граматику, use of English, працювати навіть над фонетикою. До речі, цю фішку я взяла якраз з університету, і зараз у мене на навчанні учні мають куча завдань на фонетику та працюють над своєю вимовою. І відразу, як тільки я почала викладати, я завжди давала на домашку своїм студентам завдання на прокачку усіх сфер, що дало пізніше свої плоди. Другий мега важливий принцип. Дуже важливо поставити англійську в пріоритет, поставити фокус на англійську мову та сконцентруватись на її вивченні. Якщо англійська постійно десь на бекграунді, ви її то вчите, то не вчите, я вам обіцяю, ви ніколи її не вивчите і будете стояти на одному місці. Коли у вас є ціль, ви повинні виділяти свій час, енергію та ресурс на її реалізацію. Тому на першому курсі, коли зі мною вчилися мої студенти, я ніколи не давала їм 1, 2, навіть 3 вправи на домашку. Я давала дуже багато матеріалу, щоб вони повністю занурилися в середовище англійської мови і вивчали її інтенсивно. Ну і третій принцип – це, звичайно ж, моя підтримка, фідбек. Зараз в моїй школі англійської мови у нас не просто викладачі, у нас ментори. І ментори – це ті люди, які завжди тебе підтримують, завжди тебе змотивують. І вони не просто перевіряють домашні завдання, це як наставники. Тому ця атмосфера, яку ми створюємо на навчанні, допомагає нашим студентам вчитися ефективніше та не опускати руки. Саме ці три принципи я почала задіювати у викладанні зі своїми студентами ще на першому курсі, і це дало просто вражаючі результати. Одна з моїх найперших учениць була Даша. Зараз трошки хочу розказати про неї. У неї була така ситуація, що їй терміново треба було підготуватись до ЗНО з англійської, а на той момент її рівень англійської мови це був А1. Вона навіть не знала дієслово to be. Навчатися вона зі мною почала десь в листопаді. Тобто в нас було дуже мало часу, всього 6 чи 7 місяців.
І вона хотіла написати ЗНО на 180 плюс балів. Для мене це була задача зірочкою, але я взялася за це завдання. Я була сама змотивована допомогти їй, і я дуже хотіла це зробити. Тому, задіючи ці три принципи: комплексний підхід, інтенсивне вивчення мови, повне занурення та підтримка з мого боку, постійний фідбек та взаємодія зі мною, допомогли їй з А1 дійти до Б1. І за декілька місяців нашої підготовки вона змогла написати вступний екзамен в коледж на 83 бала 100. І її результат довів, що моя система працює. Так само й інші мої учні, з якими починали навчання, вони почали отримати вау-результати і набагато швидше, ніж просто з репетиторами чи просто навчаючись в школі. Тому що наше навчання має ключові, мега-мега важливі принципи. Так, я ніколи не кажу, що навчання буде легким, і ви прийдете на курс і будете просто собі нічого не робити і отримаєте плюс рівень. Ні, я завжди кажу, так, треба буде постаратися вкласти енергію, ресурс і сили. Але який результат ви отримаєте? За 10 тижнів навчання зі мною ви зможете отримати той результат, який більшість людей отримують за рік навчання з репетитором чи в школі. Тому воно того однозначно варте. До речі, ще на першому курсі я наткнулася на одну цікаву статтю наукових досліджень, які показали, що за статистикою, для того, щоб отримати плюс один рівень з будь-якої іноземної мови, потрібно 150-200 годин навчання. І я взяла цю інформацію для своїх студентів і зрозуміла, що моя ціль – скласти такий план навчання, щоб вони виділили ось ці 200 годин на вивчення мови, щоб отримати плюс один рівень. Тому зараз, безпосередньо вже на моєму курсі, ми створили таке навчання, щоб учні якраз і виділяли цей проміжок часу за декілька тижнів, щоб отримати плюс один рівень. На першому курсі я продовжую викладати. Я бачу нереальні результати учнів. Все більше і більше людей хочуть записатися до мене, хочуть зі мною навчатися. І я розумію, що мені потрібна допомога. В університеті, де я вчилася, в мене була просто прекрасна одногрупниця, паралельно моя подруга. Її звати Лорина. І от я їй запропонувала, мені тоді було 17 років, почати працювати зі мною, допомагати мені створювати плани навчання та взяти перших учнів, тому що я вже фізично не справлялася через величезний потік клієнтів. Вона погодилася. І знаєте, що найкрутіше? Що вона – це просто я, але інша людина. У нас дуже схожі цінності. Вона також з дитинства мріяла викладати англійську мову, тому ми реально класно спрацювалися. І найкрутіше, що ми не просто працюємо разом, ми ще й дружимо. І ось цей неймовірний коннект, який є в нас, я до сих пір ціную. Зараз Лорина – одна з найголовніших менторів у мене в команді, моя права рука, яка допомагає мені створювати усі проекти, усі освітні продукти, які ви бачите в мене в соціальних мережах. Через рік такого самостійного викладання я приймаю важливе рішення – створити уже свій курс англійської мови, взяти в команду декількох викладачів, створити програму, методологію та масштабуватися. Тоді мені тільки виповнилось 18 років, це було літо 2021 року, я перейшла якраз на другий курс. Мені було, звичайно, трошки страшно, але бажання розширювати нашу систему, так, розповсюджувати її серед інших людей було набагато вище. І моє бажання допомагати іншим вчати англійську мову також було вище. Тому я запустила свій перший потік навчання влітку 2021 року. У мене була невелика команда викладачів, як я вже казала, серед них найперша викладачка була Лорина, моя подруга, плюс одногрупниця, плюс права рука зараз. І на першому потоці в нас було всього 15 учнів. Ми почали розвиватися. Восени я запускаю вже другий потік свого курсу. До мене записується 35 учнів. Все більше і більше студентів починають рекомендувати моє навчання. Багато приходить з друзями, багато приходить повторно на інший рівень. І вже взимку в мене було 90 учнів. І от літом 2022 року, рівно через рік запуску мого курсу, у мене стається неймовірний прорив. До мене на потік записується 200 студентів. Це був четвертий потік мого навчання. І те, що я була в шоці, це просто нічого не сказати. Сьогодні в нас 2024 рік, осінь. Зараз триває 12-й потік мого навчання. І до мене постійно записується сотні студентів. За останні 3 роки ми випустили більше 3000 учнів. І я неймовірно щаслива цій цифрі. Я знаю, що я та моя команда допомогли не одній людині покращити свої знання англійської мови. І дуже багато студентів повертаються до нас повторно, повертаються по декілька разів. Зараз в мене є учні, які вже в четверте приходять на курс, а є учні, які навіть в п'яте записуються на навчання. І ось такий показник – це для мене найвищий показник якості нашого курсу. Взагалі, по статистиці, 72% моїх студентів досягають плюс один рівень, всього за один потік. Як це їм
вдається зробити? Знову ж таки, ніякої чарівної пігулки. Повне занурення в мову. 150-200 годин на вивчення мови вони витрачають за ці 10 тижнів. Комплексний підхід, куча матеріалів, куча уроків, підтримка, фідбек від викладача. Всі почуваються себе як вдома. І ось ця атмосфера також допомагає навчатися та отримувати результат від нашої онлайн-школи. До речі, цікавий факт, що коли я тільки-тільки запустила свій перший потік, я відразу вирішила назвати свій курс по-особливому. Мій курс називається «Менторство з англійської мови». Чому? А тому, що у нас особлива система. Як я сказала, у нас є свої принципи, у вас є викладачі-ментори, які не просто навчають вас англійській мові, а це ваша підтримка, опора та допомога. Тому я ще називаю своє навчання «Менторство з англійської мови». Насправді, обертаючись назад, все, що можу сказати, це те, що я мега-мега щаслива, що можу служити, допомагати сотням, тисячам вчити англійську мову. Це лише початок. Я маю дуже багато наполеонівських планів. Я хочу створювати дуже багато класних продуктів. Скоро в нас буде запускати Speaking Club. Цього вересня ми запустили менторство з німецької мови, так? Вивчення німецької за тією самою системою. І в майбутньому буде ще дуже-дуже багато продуктів. Я відчуваю реальну місію допомагати людям, допомагати українцям вивчати англійську мову. Адже, на жаль, наразі в нас не супер високий рівень володіння іноземною мовою в суспільстві. Тому будемо це виправляти. Мій блог, мій ютуб-канал – це також служіння вам. Мені не шкода, я завжди ділюся безкоштовною інформацією в своєму телеграм-каналі. Так само, хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, там і книги, і подкасти, і корисні пости, посилання на канал, до речі, під описом. І також створюю платні продукти, де ви можете безпосередньо вже вчитися з моїми викладачами, вчитися навчатися зі мною. Наше навчання, воно потокове. Не можна записатись до мене в будь-який момент і розпочати навчання. Ми запускаємося лише 4 рази на рік. Зараз триває осінній потік, далі буде зимовий потік 2,5 місяці, весняний потік 2,5 місяці і літній. Тому у вас є можливість передзаписатися на навчання заздалегідь. У нас завжди обмежена кількість місць, так як обмежена кількість людей в команді. І якщо ви хочете разом зі мною та моєю командою розпочати неймовірно цікавий шлях у вивченні англійської мови та зануритися у вивченні іноземної мови на 10 тижнів, я вас запрошую до себе на навчання. За 10 тижнів, 2,5 місяці, якщо ви будете робити все, що я скажу, все, що будуть казати мої викладачі, будете відвідувати уроки, у вас з гарантією майже 100% буде плюс один рівень. І знову ж таки, це не чарівна таблетка, а наслідок ваших зусиль, які ви будете виділяти на вивчення мови. З детальнішою інформацією про мою школу англійської мови, про мій курс, ви можете ознайомитися на сайті. І посилання на сайт я залишила під відео. Також під відео я залишила канал, де ви можете ознайомитися більш детально з відгуками моїх студентів, з їхніми результатами. Їх там просто сотні. Ну і якщо у вас будуть якісь запитання, вам щось не до кінця зрозуміло, ви можете зв'язатися з моїм менеджером, також посилання на нього залишу під відео, і ми розкажемо більш детально про наше навчання, дамо особисту відповідь на усі ваші запитання. Тому з величезною радістю буду чекати вас у себе на навчанні. До нових зустрічей! Па-па! Привіт всім! До мене прийшла посилочка, яку хочу поділитися з вами, розпакувати також разом з вами. Так що обов'язково слідкуйте за наступними сторіс, я думаю, вам буде цікаво. Доброго ранку, я вибачаюся, що так довго не з'являлася в сторіс, просто я приїхала в Талін, в Карпати. Якось часу тут немає і інтернет не найкращий, так що поки що я тут. Хочу сказати, що в мене вийшов новенький пост, якому зацікаво, обов'язково переходьте і читайте. Ранку, в мене вперше за довгий час справжній вихідний, ніяких репетиторів, ніяких додаткових, абсолютно вільний день, планую як хочу, і я вже, до речі, встигла його розпланувати. Ранок провела дійсно продуктивно, я навіть не заходила в інстаграм до цього часу. Привіт, як ваші вихідні? Особисто в мене, як завжди, вони просто пролетіли. Я начебто все встигла, але нічого, реально, час дуже швидко летить. Мене гріє думка, що залишилось 5 днів навчатися і канікули, в мене на них дуже багато планів, сподіваюся, все встигну зробити. Планувала собі зробити домашні завдання. Думаю, вже зламаю схему, не буду робити пізно ввечері в неділю. Звісно, розмічталася Ангеліна. В результаті я так зайнялася цим квестом, інстаграм і цим всім, що часу взагалі не вистачило. Один, два, три. Ура! Точно були дні, коли ви прокидаєтесь і готові просто покорити Еверест,
і в ці дні ви реально набагато більше робите і набагато більше справ доводите до кінця. І от зараз я хочу зробити з вами таку класну практику. Давайте спробуємо прямо зараз відкладати на потім.